Я хочу надати слово начальнику управління ЖКХ адміністрації Дашковському Сергію Михайловичу. Потім, я думаю, Сергій Адамович, ви скажете, да, що в нас там, як в нас там. І потім заслухаємо вже безпосередньо Енергоінвест і, ну, і військового. Так? Так. Добрий день, будь ласка. Станом 20 грудня 2017 року питання отримання лімітів товариством «Шкутівка Енергоінвест», так і причасно вирішено. Ситуація за постачанням підприємства надалі залишається загрозою. Справа, ну, єдине, ще втішить, що за минулий тиждень, що такий багаж все ж таки механічно не відключало підприємство від газопостачання, тобто мешканці міста Шепетівки все ж таки отримували послуги. Обсяг заборгованості товариства Шепетівка Енергії на природний газ на даний час становить вже 108 мільйонів гривень. Рівень розрахунку товариства Шепетівка Енергії за природний газ у грудні 2017 року становить 92%. За цей час за грудень спожито 768 тисяч кубічних метрів газу на суму 5 мільйонів 326. Оплачено підприємством по сьогоднішній день 4 мільйони 899 гривень. Як ми говорили минулого разу, що з населенням так і якби все не працює, тому що всього-навсього з розщепленого рахунку по населенню проплачено за цей тиждень всього-навсього 219 тисяч гривень. Тобто це 10% від того, що можна отримати. А заплановано орієнтовно 2,3 мільйона гривень. Всього за даний час ми наразі не розглядали питання, що потрібно для отримання номінації лімітів 5,5 мільйони гривень. За цей час зібрано всього 2,358 мільйонів гривень. Тобто ситуація недалі підвішена. Хочеться так, ну, що ніхто нічого не досить. Ну, все, що було проплачено місцевим бюджетом, очікування ще від місцевого бюджету мільйон 300 тисяч. Резюмували до 20-го, ми мали вже всі питання закрити. Завтра розуміємо. Ну, все одно, якщо даже 1 400 000, то у нас виходить 3 700, а треба 5,5 мільйона. 200 залишається заплатити, щоб не дати пішки. Чого ти вважаєш 3 700? Ти вважаєш всі гроші, які поступили на момент виникнення спорів, цих скандалів? 3,5 мільйона по пільгах, 300, там біля 400 тисяч по різниці в тарифах, значить, 880 тисяч в міський бюджет. Біля 7 мільйонів поступило кров. Ну, дивіться, нами приймається цей заход для того, щоб оперативно реагувати на ці питання, тому за 5 місяців цього року було погашено за протокольним рішенням 22,8 мільйона гривень по пільгах субсидій для пільгових категорій населення. Але тепер щодо ближче, то значить по різниці в тарифах. Ну, нова постанова Кабінету міністрів порядок фінансування, вона передбачає погашення тільки надних послуг населення. Тобто було 418 тисяч, скажімо, 10-го ми до вас, до Шептівка Енергоінвест звернулися, 16-го ми вже через Київ провели всі розрахунки і вже було погашено заборгованість по різниці тарифів. Бюджетна сфера по різниці тарифів постановою не передбачена, тому вона не гаситься. Далі по пільгах і субсидіях. Ми 26-го 11-го профінансували 3 мільйони 167,7 тисячі гривень по пільгах і субсидіях, які місто вже розподіляє там. І 4 грудня цього року профінансували 1 883,8 мільйона гривень. Тобто місто з 16 листопада отримало 5,5 мільйона гривень по пільгах і субсидіях і різниці тарифів ресурсу, який можна використовувати на ці цілі. Спочатку те, що казали по пільгах і субсидіях, 3 мільйони 167, які надійшли, зразу пішли на погашення боргу на рахунки Енергоінвеста. І з цих другого траншу мільйон, скільки сказали? 1 800
мільйона пішов теж. 883. Тобто загальна сума наших проплачених нами коштів і різниця тарифів і державного бюджету після субсидії 4 мільйона 815 тисяч. І завтра в нашій школі ще за бюджетним перерахунком. Сьогодні уточнені дані, завтра вже підуть 1 400 000. Загальна сума, якщо взяти 4 800, 1 400, 7 200. Значить, 3 800 лишається до 10, щоб вони могли погасити і отримати номінацію на даний опалювальний період. Ну, в них є резерв по населенню, плюс підприємці і державна сфера та військові частини. Все, що треба було, ми зробили щодо зразу обов'язково роз'яснення, значить, всі газети Шепетівки, дві газети у нас 14 тисяч на тираж. Вийшли там роз'яснення ситуації і в останній організації повністю розказує, що треба платити, від того, скільки сплатить населення, залежить продовження нормального тарифу періоду. Що могли приплатити? Держава, точніше НАК «Нафтогаз», не зараховує взаємозалік 3,6 мільйона. І до цих 3,6 пішли по-іншому. Ми живемо в річ, ми перекрили за рахунок державного місцевого бюджету. Так, не виходить. А чому не зараховує? У нас по договорам приємно заборгованість. Я позвольте, бо він був «Нафтогаз», законне рішення, як рахового злістом, щоб нам дали відповідь, на який договір можна зарахувати субсидію. У нас за наступний місяць підтверджено тим управлінням 3,6 мільйона гривень є субсидії. З цих 3,6 мільйона гривень вчора впало 809 тисяч, мені перераховано на «Нафтогаз». Фактично всього з 13 листопада перераховано 5 мільйонів 165 тисяч 98 копійок за суму заборгованості. І оскільки нам тут власне підтвердили ліки, то по договорам дається, населення у нас немає заборгованості. Відповідно, вони можуть субсидії збити вартовий світ. Я звернувся до них з офіційним листом, аби дали відповідь, щоб були підстави ходатайства перед своїм управлінням, щоб нам заявку на живі, на отримання живих коштів. Мені на сьогодні день, що об'єктив графів, необхідно 3 мільйона 170 тисяч євро. Від місцевого бюджету очікую, що отримаємо 1 400 000 буде приблизно плюс-мінус. І якби частину грошей із тих 2,8 мільйонів, які лишились по субсидіям, якби хоч половину отримати живим грошима, то ми вирішили з такими графіками, які вже працювали. На жаль, тут не так просто. У нас план на рік 3,5 мільйона. Практично весь план профінансований на сьогодні, ну, через пірі, не через фінансові ресурси. Тобто в нас до плану залишилось 86 тисяч гривень. Для того, щоб профінансувати живі кошти, має бути збільшений план. Про що ми зверталися з головою до Кабінету міністрів, але на сьогодні ресурсу воду немає і області суму не збільшено. У нас там не тільки, у нас борг 581 тисяча по кредитній субсидії, 580 мільйонів по Хмельницькій газбуту, але ну, видно, ресурсу немає, а суми не збільшує. Тобто, ну, нам залишається 3 місяці, щоб вибудувати, так? Так, 372. Так? 372. 372. Ну що, кое-які є? На сьогодні єдине, що я, наприклад, бачив резерв, де кошти можна взяти, це сьогодні потрібно дійти і міській владі, і Шепетівка на резерв, до кожного будинку, до кожного мешканця. Вони в місяць можуть збирати 2 мільйони 300 за платежі, поточні, майбутні платежі і так далі. Грубо, нема варіанту іншого. Ви там не місці. Ну, на сьогодні, крім населення, якщо ще складять інші державні інформаційні структури, не знаю, то вони перекриються сьогодні. Хто саме? У нас багато і магазинів, які мають з ними прийняти договори, складні військові частини, починаючи від адміністрації, військові частини та велика фактично. То саме я не знаю, коли вони відходжені. Олег Ігорович, визивайте пацана і розмовляйте з ним. Бо як і нам запаркові гроші, ми їх зразу автоматично перерахували на НАК «Нафтогаз». У мене платежі. Ми очікуємо, що від населення все-таки, що вони на мінімум мільйон, від приватників очікуємо, що зберемо 800 тисяч гривень на місцевому вже.
населенням дійсно помішок розпочали людей. Зараз ситуація така, що на вихідних працювали контролери, працівники економічних напрямків, поборжникам інформацію розповсюджували, знакомими спілкувалися, говоримо з списком на дивитися інформацію, газету дали, навіть на місцевому телебаченні. Ми про день люди вже до змістити для того, щоб людей трошечки заспокоїти, спонукати на те, щоб вони виконували свої зобов'язання. Сподіваюся, що цей тиждень більше активні, ніж попередні, тому що попередньо взагалі було активність нульова. Сподіваюся, що десь може і заробітна плата вже підходить там до. Ну дивіться, як працюють газовики, або раз вони не хотіли закрити. Ну, і розмовляють, і сусіди платіжки. Вам так само треба йти і пояснити. Бо зараз Тунінського немає, я не знаю, і коли в ньому ситуація. Ну, і що він там має вжити? Ми були сьогодні разом, на цьому тижні у нас були дві світові справи. Там були вівторок, світові ліміти, виділені ліміти на Нафтогазу, і, скажімо, щоб забирати на себе відповідно. НАК хоче свої справи розглядали в Києві, результати з Києві нормальна ситуація почалася. Але у нас є судова практика, є рішення красивого, коли об'єми спожитого газу визнані за тепловиком і за цінами вказані додати. Чи розмовляли ви зі своїм? Так, я передав інформацію. Керівництво. Так, я передав до свою інформацію. Ну вже 2 мільйони йти, як 4, ну це вже не 7. І що вони? Ніхто не хоче вкладати нічого, так? Да? Міняти не хотять. Так, ніхто нічого не хотять. На заставу знайшов 5 мільйонів, ще ні. Наскільки я знаю, що ні. Сам Степанович, дивися, бо ти будеш винуватий у всьому. Я знаходжу, що відповідальний працівник на цьому. Ні, ну ти працюєш, я бачу, і переживаю. Ну я пояснюю. Олег Ігорович, що Тулінський каже? Тулінський... Сьогодні, наскільки я знаю, тільки Кельні працює, так? Кельні сьогодні працює, Тулінський і далі буде застосовувати практику відключення, від'єднання. Вони будуть підключатися. Поки лімітів не буде, на жаль, така ситуація, вона буде залишатися. Погрудно мені не потрібно. Погрудно мені не потрібно. Ні, то грудень кінчиться і виглядає. Ні, погрудно мені не потрібно, ми з нового року йдемо. Ну так, за рахунок чого? Як ви погасите? Щоб отримати ліміти, треба погасити заборгованість. От за рахунок чого ви бачите, що ви її погасите? Запланує відбору кошти, скільки зібираємо в максимум, направлено на Нафтогазі. Наше виглядає. Просто я ще раз попереджаю. Просто вам везе і нам везе, що немає морозів, немає мінус 20. І ніхто нічого не відключає. Буде мінус 20, полетять і голова полетить, і ви полетите, і всі полетять, розумієте? Це просто, що ще в нас так. Плюс-мінус зараз. Плюс 5 мінус 5. Лишилося 10 днів робочих. І святаєте новорічні. Так. Січня знову скажу те саме. Розумієте, що сьогодні люди заручники, от такої вашої, я не кажу. Саме плані, ви казали, до 1 грудня ви пишете. Я хірко вчитися, Карпенко теж казав, що не дає 7 мільйонів. Я за мільйони не кажу нічого, сьогодні підпишу акти звірки за ліміти спожити газ. Значить, це ваша задача, на це кожну квартиру, на кожне підприємство. І через неділю ми опять зустрічаємося, я так понял. Так скажу. Ну, Хавович, так само і вас. Давайте з ними представника міської ради. Ну, ви вирішуйте, не працюєте. Тому що в нас ще, виходить, 3 місяці зими. Я березень теж люблю.
буде біда, то що мене там ти газ незаконно відбирає, то це таке. Це теж до приводу часу. Скажуть, ні, виставлять не саму поліцію, нічого не зробить. Так, пропозиції які були? А що по технічному мінімуму? Начинка вас спеціальний тоді не дав, і слухання у нас справи на 1 січня 18 року. Ви знаєте, Маркова збави прислухи, і вони вже ссилаються на якусь постанову, що технічний мінімум взагалі вже не буде від такого поняття. Ну, там 15 років було, значить, 13-го. Ну, прийомо, писав вистачі, у мене така інформація. Там закон, до якого числа ви треба який-небудь щось? Лебідич, ну, ми через діду... Через діду збираємося? Достачаємося, ну, наступну відкорку, давайте ми збираємося. Це виходить на 26-й. Якась і приїдуть на колеї, десь, ну, десь на 2 години ми їздимо, тому що вони по 200 разів ніхто не їздив. На колеї, ну, їх знуляють. Так, тоді ми що, ну, так само таку наради ми складемо, ну, всіх повідомлень. До наступного в протоколі запишемо, до наступного засідання вирішити питання отримання лімітів. Отримання лімітів і так само, щоб попрацювали цю неділю. Ну зменшується, так що я думаю, що їх позитивна динаміка є, так що я думаю, що воно. Добре, дякую всім.